Привіт, друзі! Ставте лайки під відео, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. Ускладнення ситуації на лінії розмежування на Донбасі, на думку голови української делегації в ТГК Леоніда Кравчука, не повинно залишатися без відповіді. По думці першого президента України, на кожен постріл відповідати пострілом. Про це Леонід Кравчук розповів в ефірі каналу «Україна-24», коментуючи питання про те, що повинна робити Україна в той час, як з РФ надходять звинувачення на адресу Києва. За його словами, не можна залишати без уваги жодного випадку проти України. Цитата. «Не можна залишати без уваги жодного факту будь-якої грубої лайки, відносини, оцінки, політичної брехні. На будь-яку брехню треба відповідати правдою, фактами. У нас таких фактів, такої правди до біса», – сказав він. Кравчук зазначив, що з боку ОРДЛО на підконтрольну територію знову летять снаряди. «Терористи вбивають наших військових, чим за визначенням порушують будь-які домовленості». Цитата. «Я скажу свою думку, я б діяв дзеркально, на кожен постріл відповідати пострілом. Не треба вигадувати, що це провокація чи не провокація. Постріл є постріл. Якщо вони стріляють, відповідати повинні так само. Не треба чекати, поки когось вб'ють або ранять. Вони використовують будь-які можливості, щоб провокації перетворювати в реалії. Тобто звинувачувати Україну, вимагати від України та стріляти в солдатів України. Чому ми повинні спостерігати та удавати, що цього не відбувається? Повинна бути відповідна жорстка реакція у всьому, інакше вони будуть розуміти, що наші поступки – це ознака нашої слабкості», – сказав глава української делегації в ТГК. Раніше повідомлялося, що Леонід Кравчук підтримав ініціативу про блокування трьох телеканалів нардепа Козака. Кравчук засуджує діяльність каналів, які ведуть боротьбу проти України. Він нагадав, що в ефірі одного з заблокованих телеканалів оголошували неправдиву інформацію про нібито його участь у переговорах ТГК з питань звільнення українських заручників. Також, за словами Кравчука, на Російську Федерацію необхідно тиснути, щоб змусити виконати попередні домовленості. Про це він повідомив 29 січня в ефірі телеканалу «Наш». А от Дмитро Ярош пише… Закликаю президента Зеленського та Раду національної безпеки та оборони зробити другий рішучий крок у боротьбі з російською інформаційною агресією. Ввести санкції проти власників ще двох рупорів Кремля – телеканалів «Інтер» та «Наш». Геть українську пропаганду з українського інформаційного простору. У випадку спроб антидержавних формувань ОПЗЖ та їм подібних дестабілізувати ситуацію у державі, українська добровольча армія готова всіма наявними силами і засобами допомогти державним силовим структурам у придушенні антиукраїнського заколоту. У зв'язку з можливим загостренням ситуації всім резервним частинам і підрозділам УДА дано розпорядження привести у стан підвищеної готовності увесь особовий склад, а підрозділам, які перебувають в зоні ООС, продовжувати виконання поставлених завдань. Закон про колабораціонізм потрібний не для того, щоб згадувати, хто винний у тому, що маємо зараз. У першу чергу, він має розставити всі крапки над «і» у питанні «свій-чужий». По-друге, прийнявши його, Верховна Рада наведе лад у політичній системі держави, ліквідувавши представництва ворожих проросійських сил у структурах влади – Медведчуки, Рабіновичі, Ківі і тисячі їм подібних путінських повій більше не зможуть бути депутатами та чиновниками. По-третє, цей закон позбавить Україну від ще доволі великого духовного впливу РПЦ ФСБ на наших співгромадян. По-четверте, таким чином ми вб'ємо фінансово-економічні важелі впливу Кремля на ситуацію в державі. Отже, прийняття закону про колабораціонізм дасть можливість українцям, не проливаючи своєї крові, нанести поразку віковічному ворогу в тилу і надихнути українських воїнів на звільнення окупованих районів Донеччини, Луганщини і Криму. І це буде початком реалізації плану по деокупації та реальним кроком у напрямі повернення соборності України. До зустрічі! Ставте лайки під відео, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал.